Пані Марії 88 років. Усе життя жінка важко працювала і колись спільно з чоловіком отримала ділянку 25 соток у селі Руські Комарівці. На ній збудували два будинки. Тоді господиня навіть не здогадувалась, що в майбутньому буде боротися за право власності на споруди. Ми тут строїли красної дембо, а то не. А тут поки ще є, то десь ми домичок пристроїли. Після розлучення чоловік з жінкою розділили ділянку і жили в окремих будинках. Після смерті чоловіка будинок віддали його другій жінці, яка в свою чергу через мирову угоду віддала площу пані Марії за 53 мільйони карбованців. Проте формально переписати будинок на колишню жінку не встигли. Спадщина залишилася відкритою і зараз подруга жінки каже, хоче, щоб за законом пані Марії повернули право власності. Знаходжу я у баби мирову угоду, де у мировій угоді теж є зазначено, що Митровка Марія Іванівна було подано у суд, хто подавав, наверно, син. Там подана мирова угода, що між якимись двома жінками, Митровка Марія Васильівна і Митровка Марія Іванівна, мирову угоду складалися. Але Митровка Марія Іванівна ані разу не була в суді, тільки її син із невісткою повезли туди. І сказали, мама, підпиши, це є мирова угода, і треба на такий рахунок виплатити 53 мільйони карбованців. Митровка Марія Іванівна це зробила, виповнила, дала на депозит 53 мільйони карбованців, виплатила. Неодноразово довірена особа пані Марії зверталася до сільської ради, в якій отримувала довідки, що обидва будинки належать цій жінці. Проте з певних причин довести справу до кінця і приватизувати будівлі не вдається. Тепер в дане время, коли я почалася звертати у сільську раду, мені надають інформацію, що Митровка Марія Іванівна має два будинки. 8 років тому сусідами пані Марії стала нова сім'я, яка законно придбала цей будинок. Проте хто заселив їх сюди – питання. Вони 8 років як вже тут проживають. І голова сільради видав їм свідоцтво права власності. Я не знаю, чому голова сільради видає людям свідоцтво про право власності, яке він має право людям давати. Жінка має сумніви, що такі дії правомірні. Впевнена, що хтось зацікавлений у тому, щоб вона не отримала спадщину. Вони написали, що тут був дом, ще один упереді, і букву А. Коли за ту букву написали А, що то другий дом тут був, ви знаєте що? Забрали в мене і землю, і тотоння забрали, і тото розмітали, в шутку вони робили, що хотіли зону. Також пані Марія підозрює у скоєному одну із своїх родичів, яка колись начебто вкрала документи на будинок від господині. Ту я впала, ту. Рано пішла, та й вечір документи забрала, я три тижні там була. У сільській раді з проблемою ознайомлені визнають, що деякі помилки допускали, зокрема, видаючи неправильні довідки. Єдине, що наша помилка була в чому допущена, що секретар видала довідку, то навіть не будемо говорити, ми її скасували відповідно до того, що ви знали, бо треба буде документи, ми всі покажемо, відповідно до повідомлення в газеті, відповідно до нотаріуса одного другого, де були відкриті ті дві спадкові справи. І будемо говорити, допущена ошибка сільською радою була, зокрема секретар, там будівля, то що я вам казав, дві будівлі в одному дворі, нумерація попутана. Будемо говорити 53-53А. Зараз важливим питанням є, чи був одружений вдруге чоловік пані Марії, і чи законно на основі спадщини його друга дружина отримала цей будинок. Щоб отримати всі необхідні документи, довірена особа пані Марії написала запит, і вже за кілька днів їй пообіцяли надати відповідні документи. Варто сподіватися, що довгоочікувані довідки допоможуть знайти справедливе вирішення проблеми. Тим часом юристи закликають детально вивчати документи, особливо що стосується права власності. Зі свого боку, ми готові вислухати та надати в ефір коментарі протилежної сторони, яка наразі на зв'язок не виходить.